Чернігів, Суми, Запоріжжя, Харків, Одеса, Херсон і інші міста нашої України стоять завдяки нашим захисникам і захисницям. Як вдається тримати оборону, розказуємо далі у головному за день. Ексклюзивні включення безпосередньо з самих міст далі у випуску. І розпочинаємо з Херсону. Херсон понад 8 місяців місто перебувало під окупацією росіян. Вони його грабували, нищили, викрадали місцеве населення, намагалися проводити фейковий референдум та нав'язувати свої закони. Але завдяки нашим людям, нашим захисникам і захисницям у них нічого не вийшло. Як Херсон повернувся під український прапор і про життя у регіоні зараз, далі говоримо із Олександром Толоконіковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, слава Україні і даруйте, якщо неправильно вимовила ваше прізвище. Героям слава, все добре. Пане Олександре, сьогодні вранці хочу розпочати із ситуації, яка трапилася в Херсоні. Російські терористи вчергове обстріляли місто. Обстріл відбувся поруч із місцевим ринком і зупинкою громадського транспорту. Раніше повідомлялося про 6 загиблих. Що вам відомо на цю хвилину про цю ситуацію? Так, дійсно, сьогодні близько 9 години, коли вся Україна вшановувала і пам'ять загиблих захисників, день захисників, хвилини мовчання. Росіяни прицільно вдарили одним пострілом з танку, вдарили цивільним, які саме самого ранку завжди багато на центральному ринці. Там люди торгують, люди там ходять до аптек, приїжджають. І саме в аптеку прилетів цей снаряд з танку. Він дуже швидко летить і дуже така велика обойна сила в нього, тому осколки порозлітались, попробували все, що було людей. На жаль, ну, там дійсно дуже важко було на це дивитись. На жаль, не перший раз я це на свої очі бачив у Херсоні. Ми були вже на місці з головою військової адміністрації Олександром Чугуніним через 10 хвилин, щоб допомогти людям. Ну і те, що ми бачили, дійсно було жахливе. Прибули поліція, швидкі, людей евакуювали, які там поранені були. Ну, і, звичайно, ті люди, які там вже загинули одразу, лежали на території. І це жахливо. Ну, тобто це цілеспрямований терористичний акт був саме о 9-й, коли росіяни зрозуміло знали, що буде хвилина мовчання національна, і вдарили саме туди, де були люди. От, навіть людям не дають, ну, як кажуть, згадати тих героїв, які, завдяки яким ми зараз тут і знаходимося, і виборюємо свою свободу та незалежність, свої території, які були і будуть наші. І люди, ті, які поранені, троє з них зараз в важкому стані в лікарні, будемо надіятися, що вони виживуть, і лікарі борються наші за їх життя. Ще троє, двоє, дві жінки і чоловік більш легкі поранення отримали, і їм також зараз надіється допомога. Херсон пережив окупацію, Херсон зараз потерпає, мало не кожного дня, від обстрілів росіян. Завдяки нашим захисникам і захисницям місто повернувся український стяг. Але, в принципі, як ви можете охарактеризувати зараз безпекову ситуацію у вашому регіоні? Наскільки складна вона є? Вона складніша зараз, мабуть, з кожним місяцем, тому що вже 2, навіть 3 місяці збільшується кількість стрілів і вибухівки на цивільних у прибережних районах Херсону. Збільшується кількість керованих авіабомб, які вони скидають. Ну і вони при цьому не зменшують кількість ударів з артилерії, мінометів, ЖСВ по всьому узбережжю Херсонщини, ну, в тому числі Херсон. Сам Херсон більше потерпає від атак дронів, це Антонівка, прибережні райони Херсону. Туди постійно залітають мавіки і постійно полюють на цивільних, полюють на громадський транспорт. Ну, а у нас також є, слава Богу, більш безпечні регіони, куди не долітають дрони, ну, саме такі
типу Mavic або FPV. Звичайно, шахери там також долітають. І там люди пробують повертатися, пробують відновлювати життя. Ось там щось городи, вже там у нас 375 тисяч гектарів 683, тобто це більше 55% розміновано. Наші аграрії пробують сажати, пробують піднімати економіку, тому що ми аграрний регіон. Ми плануємо там до кінця 2025 року розмінувати всю територію правобережної Херсонщини, щоб вже можна було нашим аграріям працювати. Ну, думаю, що до того часу у нас з'явиться деокуповане лівобережжя, яке також треба буде розміновувати, тому що ми знаємо, що це, що робити, як це було, коли ми заходили після деокупації на Херсонщину, сам Херсон, все було заміновано, і підірвані мости, лінії електропередачі, все це треба було розмінувати, потім відновити. Більше про життя забезпечення міста. Розкажіть, як готуєтесь до зими, як працює в принципі в Херсоні комунальні служби, школи, як попри теракти росіян місто продовжує жити? Ну, так, ті люди, які залишили зараз на території Херсонщини, проживає 164 тисячі населення, приблизно 70 тисяч – це населення самого Херсона, все інше – це область. Люди, ті, які не виїхали, тобто це приблизно 30% від того населення, яке було до війни. Люди, які залишились, не хочуть виїжджати, якось пробують жити, функціонують, звичайно. Ну, для цих людей ми продовжуємо тут роботу, працювати. Перші дні 13 листопада, коли звільнили Херсон, коли президент приїхав Володимир Зеленський сюди до нас в Херсон і сказав, що потрібно якомога швидше відновити і підтримувати всі послуги для того, щоб люди могли тут жити, могли повертатися. І ми це робимо, відновили світло. Зараз світло є з 222 населених пунктів, є у 1178, 140 населених пунктів зараз без світла, і, на жаль, ми там не можемо його відновити, тому що це прибережна зона, де постійні атаки ворога саме на лінії електропередач. Там ми взимку доставляємо дрова людям, щоб люди могли опалювати свої приміщення, помешкання, також якщо треба буржуйки, там працюють, підвозяться і продукти, і воду, працюють пункти незламності. У інших населених пунктах, там де є електропостачання, газ, ми допомагаємо, звичайно, з водою, якщо є проблеми. В самому Херсоні до опалення вже система готова 91%. Ми розуміємо, що росіяни ближче до морозів будуть цілити прицільно критичну інфраструктуру, щоб зруйнувати, щоб не було тепла в місті. Ну, ми готові також до цього. Будемо працювати. Всі комунальні служби, все там Херсон, водоканал, Херсон, теплоенерго, водовідведення, забезпечення генераторами. Тому що, якщо вимкнеться світло, якась критична ситуація, вони продовжили подавати свої послуги. Також забезпечені генераторами і медичні всі установи, тому що ми тоді ще підготувалися, коли тільки був звільнений Херсон, і тут не було світла, тому що росіяни підірвали лінії електропередач. У нас дуже багато міжнародних організацій привезло генераторів, тому щоб забезпечувати життя, поки немає світла. Пане Олександре, дякую за цю розмову. Знаєте, тоді, 24 лютого, росіяни думали, що Херсон зустрінуть їх оплесками, про це дуже багато всі писали, але Херсон зустрів їх спротивом. І я щиро вірю, що Україна переможе, і в Херсоні запанує мир, і в нашій країні запанує мир завдяки, в тому числі, нашим захисникам і захисницям, завдяки українським людям. Дякую за цю розмову. Із Херсону з нами на зв'язку був Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА.